Поки ми тут з вами законодавчо протистоїмо Росії, вимагаємо посилення санкцій та припиняємо дію договору про дружбу, газовики Фірташа роблять в Україні диверсію. Так, в умовах воєнного стану, по-іншому як диверсію, не можна назвати відключення газу в соціальних та адміністративних об'єктах. Нещодавно була оприлюднена заява «Укртрансгазу» про здійснення спроби групою РГК масштабної провокації з метою зриву поставок газу споживачам в розпал опалювального періоду та переділу ринку газу. Конкретно розкажу, вчора в Чернівецькій області від теплопостачання відключили 14 об'єктів, серед яких Буковинський державний медичний університет, Чернівецький університет імені Федьковича, коледжі, адміністративні та соціальні об'єкти. В Буковинському медичному університеті без попередження за кілька днів, так як це повинно бути по закону, прийшли і тишком перекрили газ. Як людям реагувати? Як навчатися дітям в холодних кімнатах? Заборгованості перед газовиками немає. Всі ліміти на постачання газу подані, а тепло відключили. Сьогодні від тепла в Чернівецькій області відключеними залишається 10 адміністративних об'єктів. І так діється майже в усіх областях України, окрім Кіровоградської, Одеської, Луганської та Донецької. Що це як не диверсія і добре спланований акт проти українських громадян? Тому ми звертаємося від фракції Народного фронту до СБУ, Генеральної прокуратури вжити негайних заходів для покарання Фірташа та інших кремлівських колаборантів за вчинення диверсії в енергетичному секторі України. Особливо в воєнний час це не можна назвати ніяким іншим словом, як диверсія. Вимагаємо негайної реакції.